Дмитро Савченко, захисник України, вірний та сміливий чоловік. На жаль, серце хороброго захисника батьківщини перестало битися 28 грудня. Ця війна принесла злобу, ненависть, горе у кожній сім'ї, де хто втратив іменно на полі бою. Хтось батька, хтось сина. Але ми розуміємо, що війна – це є зло. У неділю 8 січня в Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері віддали шану та провели в останню путь загиблого на війні захисника України Дмитра Савченка, солдата, воїна військової частини А-40-07. Його серце перестало битися на 28-му році життя. Господь забирає душу тоді, коли душа самоближче стоїть до Бога. І тому вони ж повинні згадувати його в своїх молитвах, в своїх пам'яті. І в сьогоднішній день, тут прощаючися з ним, ми помолимося, щоб Господь упокоїв його душу в Царстві Небесному. Дмитро був доброю, чуйною та надзвичайно позитивною людиною, хорошим сином, братом та другом. Треба сказати, що прожив новоприставлений 28 років. Але ще раз нагадаю, що за ці роки і цей момент, момент воїна, він в його серці, в його душі, це буде високо. Прощається від своєї дорогої мами Тетяни, прощається від сестри Анастасії, прощається від батька Олександра і каже: дорогі мої, пам'ятайте про мене, я залишив вас. Але ви будьте мужніми, найдіть собі сили, перенести це горе і моліться за мене. Дмитро Савченко – людина, яка була щирим патріотом та мужнім захисником України. Низький уклін нашому воїну-захиснику. Вічна пам'ять герою.